Величезний привіт! Всіх вітаю на каналі і запрошую на перегляд акцій, які тривають з 10 по 16 червня. Подивимося сьогодні в акції і подивимось новинки в магазині Аврора. Що цікавого з'явилось? Мочитись позручніше. І дякую за коментарі та за вподобайки. А ось і ця новинка від торгової марки Шик мило. Тверде мило 100 грамів, воно по 24 гривні, бачу, в декількох видах є. Так, крем-мило і ще ось таке зелене. В трьох видах бачу, олія маслини, алоє, зелений чай лотос і протеїнний, мабуть, да? Да, протеїнний шовку. Це також бачу від торгової марки Шик, новинка, мило 125 грамів, великий шматочок. Фруктове 27 гривень, а аромати, мабуть, да, аромат такого один. Добре, і це, мабуть, дитяче. Да, це велике мило дитяче. Шик вагою 140 грамів, це також велике тверде мило, також 27 гривень. Я ще знайшов гранат малину. Тверде дуру в упаковці по 4 штуки великі, по 94 гривні зараз. І ось такі мінерали морські по 84 гривні. Тверде мило по 42 гривні. Дуже хороше від торгової марки Шик дігтярне. Також великі, 140 грамів, 19 гривень. Велике мило, 900 грамів, шоколад та манго, по 37 гривень зараз. Зі знижкою спрей для розчісування волосся з олією аргани, 27 гривень, 100 грамів. Спрей для волосся від Доктор Санте, по 64. В акції фарба палет для фарбування волосся, 69. Рябина по 55 гривень. Фарба СЮЗ, як і була по 119, так і залишилась. Зі знижкою Елітан по 32 гривні. І, мабуть, найдешевша це фарба Мальва 29 гривень. Зі знижкою лаки для волосся Тафт 129 гривень, 250 грамів. Швиденько подивимось шампуні, бальзами, 77 гривень, шампунь міцелярний, 400 грамів. І також із цієї серії бальзам-кондиціонери, 200 грамів, 55 гривень. Шампуні, тут цілий літр, також зараз зі знижкою, 64 гривні. Маска для волосся. Від Доктор Санте 300 грамів 64 гривні. Шампунь СЮЗ 440 грамів 129 гривень. Шампунь Шаума 88. Так, гель для душу 500 грамів 89 гривень. І тут бачу бальзами від торгової марки Фортеса. Об'єм 400 грамів 88 гривень. Так, це щось таке нове, не бачу, не знаю. Це у нас навіть не нашинське. Шампунь для пошкодженого з гіалуроновою кислотою. 300 грамів. Навіть в двох видах. Також 300 грамів. Для слабкого волосся. 99 гривень. Ну, показую вам як новинку. Мило для інтимної гігієни 370 грамів 52 гривні. Так, антиперспіранти ФА по 79 гривень і Рексона, нема Рексони, да? Нівея 84 гривні. Суха Рексона 94, антиперспірант Синіта 59 гривень, кульковий Рексона 59 і кульковий ФА 52 гривні.
шпінка для вмивання, це йде Корея 100 грамів, 99 гривень. Гель для душу, манго маракуя, 500 грамів, 44 гривні. І бачу зі знижкою гелі для душу Фа, 59 гривень, 250 грамів. А самі найдешевші в Аврорі, це мабуть ось ці, вони по 22 гривні, тут 300 грамів. Дуже класний гель для душу від торгової марки Шик. Пахне смачним тортиком. І зараз зі знижкою ось такі великі гелєві кремі для душу від Еколан Мохіто. 55 гривень. Зі знижкою можна придбати ось такі дві зубні щітки. За 32 гривні. Станочки для гоління джилет в упаковці 2 штуки на 2 леза 55 гривень. Засіб для миття підлоги, лаванда і морські свіжості, чи що тут, морська свіжість. А 32 гривні за літр. Так, бачу зі знижкою рідке господарче мило, тут цілий літр 32 гривні. Зі знижкою Містер Пропор 125 гривень. Спрей-засіб від пліснявий 500 грамів 64. За 44 гривні можна придбати змивку в унітаз. А тут дві штучки, ну по 22 гривні вийде одна штука. В акції капсули Wash & Free 4 в одному в упаковці 11 штук. Одна штука виходить 9,90. Також зі знижкою Ніті, колор, 10 штук в упаковці, 69 гривень. Зі знижкою капсули для прання сіла, 12 штук в упаковці, 94 гривні. Також в акції сіла для кольорового, 12 також штучок, 94 гривні. Зі знижкою плямовий відник Місіс Хелен. В акції господарське мило. ...44 гривні Аріель, 300 грамів. Ціну знижено на порошок для дитячих речей. Мама, 29 гривень. В упаковці йде 400 грамів. Засіб для миття посуду, дитячого посуду, 600 грамів. Так, за цей засіб топ-ефект я не знаю. Харчова сода міститься, діє навіть в холодній воді, лимон. Об'єм 940 грамів, пляшка йде з дозатором, і зараз його ціна 55 гривень. Супервош для миття посуду 25. А хто полюбляє Wash & Free, можна зараз зекономити 10 гривень для миття посуду. Так, Фейрі зараз в Аврорі по 59 гривень, 500 грамів. Підставка на присосках для ванної кімнати 29 гривень, зараз можливість зекономити 10 гривень. Тримачі також зі знижкою, можна зекономити 10 гривень, по 29 гривень для рушників паперових. Ціну знижено на кошики. Так, ось такі пластикові кошики в акції зараз. Вони йдуть з двома ручками. Так, ось такі також зі знижкою. Так, ажурні, як написано, да? Як говорять ажурні контейнери. З кришкою та з двома ручками. Також зараз зі знижкою. Набір з 5 гачків. Гачки витримують максимум 3 кг навантаження. Також гачки такі, тільки трішки вже інакші. А тут я бачу, привезли ось такі красиві, цікаві
новинки, теж гачки, максимум навантаження до 2 кілограмів, в упаковці 3 штуки на двосторонньому скотчі. І подивіться, як вони гарно зроблені, як красиво підібрані кольори і золоті, ну пластик, звичайно, золоті такі ручки. Дуже цікаво зроблені, оригінально. Зараз проб'ємо ціну з вами. Я скажу, це недорого, 29 гривень, це по 10 гривень гачок, а якщо він ще буде в акції, то ще буде дешевше. Набір рукавиць. 10 штук, 32 гривні. Так, це шнур для білизни. 5 метрів, 44 гривні. Ціна знижена на графин. Зі знижкою банки скляні з кришкою, герметична кришка. Добриво універсальне, 29 гривень. 7 гривень добриво для орхідей. Набір мікрозелені, для вирощування мікрозелені. Цікаво, чи дійсно воно проростає. 44 гривні. Ніби акція, да? Також хочу сказати, розпродають в Аврорі насіння по 2 гривні. Спрей від комарів. 100 мл, 44 гривні. Так, тут ще щось є. Аерозоль від комарів та кліщів, 135 гривень. Та 125 гривень. Пластини від комарів, 10 штук, 15 гривень. Так, зараз ось ці плетені кошики, декоративні в'язання по 84 гривні в декількох кольорах і трішки менше по 49 гривень, також в декількох кольорах. Так, що тут ще у нас цікаве? Так, зі знижкою серветки махрові, розмір 30x50, 33 гривні. Ваги на підлогу, максимальне навантаження 180 кг, автоматичне увімкнення та автоматичне вимкнення і живлення на двох батарейках у вигляді ось такого лайму. Так, ось такі хатинки, лежанки для тваринок, 349 гривень. Нашийник для собачок, 84 гривні, 5 місяців захисту, ну не знаю. Так, нашийник для котів, 37 гривень. Розчин для очей, для тваринок. Вушні краплі для котиків. Так, зі знижкою консерви для собачок по 29 гривень. 400 грамів і для пухнастиків також по 29 гривень. Гурме Gold по 22 гривні. І ось такі, не знаю, по 20 гривень. Індичка. Це іграшки для тваринок, 64 гривні, для собачок сосиска. О, поставили зі знижкою декор для дому, дивіться, який кактус цікавий. Оці листочки підставки також зі знижкою, зараз 44 гривні, досить непогані, красиві. 99 гривень також зараз поставили зі знижкою, ось це кашпо. Зі знижкою зараз блокноти, дуже багато блокнотів зі знижкою хорошою. Ось такі по 39. Ідуть недатовані в лінійку. Так, а тут я бачу, щось нове привезли. Дивіться, що це таке? Набір для ліплення. Ще й машинка зверху. Це, мабуть, для хлопців. Так, ціна такого набору 74.
баночці. А це, мабуть, для дівчаток, тому що не бачив минулого разу. Так, да, це для дівчаток. Так, може, теж всередині є якась іграшка. Так же ж не чесно. Для хлопців машинка, а для дівчат що? 69 гривень. І для дівчат щось є. Так, ви просили, щоб я вам показав парасолі. Дивіться, яка величезна. Вона така величезна, що тут навіть двоє поміститься в цій парасолі. Досить міцна. Ну, всі кольори показувати не буду вам. І ще є ось такі в горошок. Це вже трішки менше, це вже на одного. Вона, мабуть, буде дешевша. Зараз спробуємо ціни з вами. Так, ось ці менші по 99 гривень. А ці більші. Так, ще ось такі я знайшов прозорі. Теж цікаві. Це вже, мабуть, для малечі. Або для маленької паняночки. Основному 99 гривень оці прозорі. Зі знижкою бальзам для губ. Спонж для макіяжу 9 гривень. А ось такий по 29. Зі знижкою навіть зараз поставили ось таке велике дзеркало. 474 гривні. І трішки менше 349 гривень. Бачу, знову з'явилось дуже-дуже багато різних іграшок для малечі. Так, від Lego конструктори зараз йдуть зі знижкою по 99 та по 64 гривні. Зі знижкою насос ручний 139 гривень. І навіть зі знижкою щось за 399 гривень. Якась домовина. Отут цікавіше, мені подобається. Тут можна доміно взяти зі знижкою для дітей. Тут завжди якісь новинки, такі цікаві розвиваючі ігри. А оця лялька-встанька прикольна дуже. Навіть перекусити можна за 44 гривні. Всім економних покупок. Хочу, щоб у вас все було добре. До зустрічі. Всім всього самого найкращого.